Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах. Про найпоширеніший вид раку в області, роботу центру онкології, стан дороги державного значення та модульні зерносховища для фермерів. Говоримо сьогодні у дайджесті новин «Тиждень Миколаїв». З вами Єлизавета Кротик, розповідаємо про головне. У Миколаївській області серед онкологічних захворювань на першому місці – рак шкіри. Про це повідомив керівник обласного центру онкології Максим Безносенко. Лікарі-онкодерматологи щодня приймають до 30 пацієнтів. Треба звертати увагу на, якщо у вас є якісь родинки, родимі п'ятна і все інше, то за ними треба наблюдати, звернутися до дерматолога, звернутися до онкодерматолога стосовно того, щоб знайти рак шкіри в самих початкових стадіях. Але така тенденція вже у нас просліджується десятиріччя, і Миколаївська область одна з перших по захворюваності на рак шкіри. Найпоширеніший вид раку шкіри, який зустрічається серед населення Миколаївської області – це меланома шкіри, говорить медичний директор з терапевтичної роботи Леонід Ярошевський. Якщо дивитися за рак шкіри, це базально-клітинний рак шкіри, плоскоклітинний. Ну і меланома – це взагалі саме жахливе захворювання серед онкозахворювань. Саме злоякісне, і перебіг захворювання дуже важкий, і не завжди ми якісно маємо можливість з приводу того, що звертаються дуже пізно, надати допомогу. По-перше, це сонце. Сонячна інсоляція, длина волни десь 330 нанометрів, і від неї сховатись важко. Люди думають, що прикрившись якимось рядном, вони сховалися від сонця, чи коли вони знаходяться в тіні, то, ну, то є захист. Ні. Промінь преломляється, і все одно люди отримують опік. У Миколаївському обласному центрі онкології працює 30 лікарів-хірургів. Щодня вони оперують близько 26 людей та видаляють пухлини різного ступеню тяжкості, розповів Максим Безносенко. Видалення злоякісних пухлин на легенях проводить онкохірург Максим Курчук. Це операція з приводу злоякісного утворення нижньої частки лівої легені. Планувалося пульмонектомія – це видалення всієї легені, але вдалося нам виконати нижню лобектомію. Пацієнти зберегли верхню частку легені. Наше відділення займається лікуванням пухлин голови та шиї та легень. За допомогою лапароскопічної стійки Олександр Мед, хірург-онкоуролог, проводить операцію з видалення пухлини. Говорить, під час повномасштабної війни неодноразово рятував життя пораненим. Складніше рятувати життя, не виконувати планову операцію, тому що коли до тебе поступає хворий, про якого ти нічого взагалі не знаєш і не маєш з ним контакту, він або в безсознательному стані, або це все настільки швидко відбувається, що ти оцінюєш його стан. Як то кажуть, виконуєш лапаротомію за одну хвилину, бачиш там кастрюлю крові. У нас, звісно, є такі планові онкологічні процеси, які ми оперуємо, які також дають нормальну кількість адреналіну в кров. Ну, взагалі, в принципі, звичайно, складніше – це ургентна допомога. Найчастіше у пацієнтів виявляють рак на другій та третій стадіях, говорить Максим Безносенко. Керівник медичного закладу розповідає, людям необхідно щорічно проходити обстеження, аби попередити хворобу. У 23-му році, після того, як деокупація стала з Херсона і в Миколаїві стало більш безпечно, не було таких обстрілів, до нас почали звертатись пацієнти, які не звертались у 22-му році. І, на жаль, був втрачений час, і багато пацієнтів, яких ми фіксували в першій стадії, приїжджали вже в більш запущених стадіях в другій, третій, в четвертій.
За 2023 рік у обласному центрі онкології пролікувалося 12 377 людей. З них 3371 була прооперована, розповів Максим Безносенко. Станом на 20 квітня 2024 року у Миколаївській області на злоякісні новоутворення захворіло 494 особи, що в два рази більше, ніж в аналогічний період 2023 року. Жителі селища Веселинове, що розташоване за 72 кілометри від Миколаєва, збирають підписи, щоб виконали капітальний ремонт дороги державного значення Р-55 Одеса-Вознесенськ-Новий Буг, розповідає місцева жителька Марина Храпко. Місцеві з 2016 року подають інформаційні запити та звернення до служби відновлення та розвитку інфраструктури щодо ремонту дороги. Щоразу отримують дві відповіді – відсутність фінансування та пріоритетність інших доріг. Нещодавно ми робили запит на агентство, і 2 квітня прийшла відповідь, де вказано, що на дорогах Р-55 та Т-1506 не аудит, а також перевірки безпеки не проводились. Місцева жителька Людмила щодня їздить вулицями Київською та Одеською, які є частиною траси Одеса-Вознесенськ-Новий Буг. Дорога – жах. Просто немає слів, от просто нема ні слів, ні нервів, нічого, просто ходова б'ється тільки так. З одної ями виїжджаю, в другу в'їжджаю, а вона ще більша. А потім 3 ями, які не можна і неможливо об'їхати взагалі. На інформаційний запит кореспондентів Суспільного у службі відновлення та розвитку інфраструктури в Миколаївській області відповіли. Реконструкція автодороги Р-55 від села Воссіяцьке до Нового Буга відбувалася у 80-х роках минулого століття. Щодо капітального ремонту траси від межі Одеської області до міста Новий Буг вже уклали договори, повідомили у службі відновлення. За словами голови Веселинівської селищної ради Олександра Румянцева, ямковий ремонт дороги робили 3-4 роки тому. В межах селища у поганому стані нині приблизно 5 кілометрів траси, розповідає голова. З бюджету селищної ради готові виділяти до 5 мільйонів гривень на рік для капітальних робіт на відрізку траси Р-55, яка пролягає вздовж селища, говорить Олександр Румянцев. Капітальний ремонт дорожнього покриття по вулиці Одеській десь буде коштувати від 12 до 15 мільйонів за 1 кілометр. Тобто на цю дорогу потрібно, ну, скажімо так, мінімум для нормального проведення ремонту десь мільйонів до 100. Для здійснення капітального ремонту дороги Р-55 зібрали 3 тисячі підписів від місцевих, розповідає жителька селища Марина Храпко. 113 фермерів з Миколаївської області протягом квітня отримують модульні зерносховища міськістю 300 або 500 тонн. Про це кореспондентам Суспільного розповів спеціаліст з гуманітарної, грошової та ваучерної допомоги ФАО в Україні Мауро Мінетті. Ми хочемо підтримати спроможність фермерів у зберіганні зерна в Миколаївській області. Минулорічний досвід був – це розподіл рукавів для зберігання зерна для 150 фермерів. Цього року 113 фермерів отримують модульні зерносховища. Роздача зерносховищ розпочалась минулого тижня. До кінця квітня планується роздати всі зерносховища. Фермер з Березнегуватської громади Віталій Кабак говорить, подав заявку на модульне зерносховище міськістю до 500 тонн, якого йому вистачить, щоб зберегти половину врожаю. Свідомо подавалося, так як зерносховище воно дуже мобільне, його гарно би використовувати для збереження насінного матеріалу. За словами фахівчині з комунікації ФАО в Україні Ольги Тістечок, з Миколаївщини подалися на отримання зерносховищ 430 фермерів, відібрали 113. Першочергово пріоритетність для нас була це фермери, які мають більше 100 гектарів землі в обробітку і які знаходяться безпосередньо близькості до лінії фронту і також мають техніку для обробки. За словами Ольги Тістечок, ФАО допоможе фермерам скласти зерносховища. Для цього задіють підрядну організацію. Крім Миколаївщини, зерносховища надаються дрібним сільгосптоваровиробникам з Херсонської та Харківської областей.
На цьому прощаюсь з вами. Більше новин на нашому сайті та в соціальних мережах «Суспільне Миколаїв».